Підпал автомобіля у Тернополі за гарячими слідами розкрили оперативники Тернопільської області. 13 травня близько 4 ранку в обласному центрі невідомі підпалили іномарку Nissan Qashqai, припарковану в одному із дворів на проспекті Степана Бандери. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, експерти та інші фахівці. Збитки власник автомобіля оцінив 379 тисяч гривень. Даний злочин, каже начальник управління стратегічних розслідувань Василь Джиджура, віднесли до категорії тяжких, і саме від оперативності слідчих залежало його розкриття. Розуміючи, що до даного злочину залучена не одна особа і більше, вживалися заходи з метою встановлення даних осіб, ну і відповідно притягнення їх до кримінальної відповідальності. Проведено великомасштабну просто роботу в напрямку тому встановлення та всіх учасників, які можуть бути причетні до скоєння даного злочину. В ході розслідування проводилися негласні слідчі дії, опитувалися сусіди, очевидці та знайомі потерпілого. Опрацьовували оперативники і відео з камер спостережень. Усе це проводилося під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури. Доказової бази вистачило, аби довести причетність до підпалу кількох осіб. Було проведено 13 одночасних обшуків за місцем проживання фігурантів, які причетні до скоєння даного кримінального правопорушення. Також інших володінь, до яких вони мають доступ. За результатами було вилучено відповідно два автомобілі, які використовувалися для підготовки і скоєння даного кримінального правопорушення. Рукавиці, планшети, мобільні телефони, також дві одиниці зброї, набої до неї. Оперативники встановили особи двох чоловіків, причетних до підпалу. Це тернополяни. Обидвоє професійно займаються боксом. Чоловіки після злочину переховувалися. Один на території Тернопільського району, а інший виїхав у сусідню область. На даний час двом виконавцям повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 Кримінального кодексу України та частиною 2 194 Кримінального кодексу України. Умисне знищення чужого майна шляхом підпалу. Одному із підозрюваних Тернопільський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Питання щодо іншого учасника вирішується. Співробітники управління стратегічних розслідувань встановлюють місце перебування інших осіб, причетних до даного злочину.